До Лиманського відділення поліції звернулася місцева жителька 1978 року народження. Жінка повідомила, що у дворі її приватного домоволодіння перебуває невідомий чоловік із гранатою в руках. На місце події негайно виїхала група швидкого реагування. При особистому огляді правоохоронці виявили та вилучили у 35-річного чоловіка дві гранати ВОГ-25, гранату F1 із запалом і чотири магазини з патронами калібру 5,45 мм. Зі слів правопорушника, боєприпас він знайшов влітку 2015 року в лісопосадці. Чи так це насправді, з якою метою чоловік завітав у двір господарки будинку з таким арсеналом, належить становити слідству. Вилучено направлено на дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Непроханий гість може на 7 років опинитися за ґратами. Нагадаємо, що з кінця серпня минулого року з метою налагодження взаємодії з населенням, зміцнення довіри людей до правоохоронних органів, в Лиманському районі постійно діють 4 групи швидкого реагування, які цілодобово несуть служби на території обслуговування. До складу груп входять дільничні оперативники, співробітники ДАІ і представники інших служб поліції. Щодоби донесення служби у складі ГБР залучається 24 співробітника поліції для оперативного реагування на повідомлення громадян.